Я не знаю, про що розповідати. Про смерть? Чи про кохання? Або це одне і те ж. Ми нещодавно одружилися. Я йому казала, я тебе кохаю. Але я тоді ще не знала, як насправді я його кохала. Не уявляла. Самого вибуху я не бачила. Лише полум'я. Все, наче світилося, все небо. Кіпчева від того, що бітом горів, дах станції був залитий бітом. Ходили, потім згадували, як гасили полум'я ногами. Збивали його, скидали графіт, що горить. Поїхали вони без брезентових костюмів. Так, як були в одних сорочках. Їх не попередили і викликали на звичайну пожежу. 4 години, 5 годин, 6, 7 годин. У 7-й годині мені сказали, що він у лікарні. Я побігла, але навколо лікарні обручкою вже стояла міліція і нікого не пускала. Але я була там не одна, там були ще жінки інших пожежників. Я бачила, набряклий весь. Опухлий, ока майже немає. Запитую, Васильку, що робити? Їдь звідси, їдь, у тебе буде дитина, а я вагітна. Але я не можу його залишити. Потім їх забрали на Москву, а я з ними. Я варила бульйон з індички. На 6 чоловік. 6 наших хлопців, пожежників. Всі з однієї зміни. Ващук, Кібинок, Титинок, Правик, Тишура і мій Василько. Щодня я зустрічала іншу людину. Опіки виходили нагору, у роті мовою щоками з'явилися маленькі виразки. Потім вони розрослися. Пластами відходила слизова, плівочками білими, а колір обличчя, колір тіла – синій, червоний, сіро-бурий. А воно таке в собі, таке улюблене. Це не можна розповідати. Це не можна написати і навіть пережити. Рятувало те, що це все відбувалося миттєво. Ніколи було думати, ніколи було і плакати. На моїх очах у парадній формі його засунули в целофановий мішок і зав'язали. У цей мішок уже поклали в дерев'яну труну, а труну ще одним мішком. І вже це все помістили в цинкову труну. Втиснули. Лише кашкет на горі залишив. Я кохала його. Я ще й не знала, як я його кохала.